111 тисяч закордонних паспортів минулого року видали у Тернопільській області. У 2022-му попит значно зріс, були черги і багато охочих. Та зараз ситуація зовсім інша. В управлінні міграційної служби кажуть, з початком нового року бажаючих оформити документи для виїзду за кордон стало менше. Пані Оксана щойно забрала свій паспорт. Розповідає, приємно здивована, що його зробили швидко. Бо наслухавшись історії, які були черги та складнощі минулого року, боялася, що доведеться чекати довго. За документ жінка заплатила 1500 гривень. Виготовляли його більше тижня. Жодних складнощів, хоча я думала, що в теперішній час це буде набагато складніше і будуть черги. Абсолютно просто 12 січня я підійшла зі своєю хорошою знайомою, буквально без черг, спокійно оплатили. Оформлення йшло хвилин 10 максимум. З 1 листопада 2022 року ціни на паспорти змінились. Тепер вартість звичайного закордонного складає 856 гривень. Його робитимуть понад 20 робочих днів. А за терміновий, який віддадуть за 7 робочих – 1496 гривень. Якщо порівняти по 2021 році за цілий поточний і 2022 рік, то однозначно ми бачимо зростання і суттєве зростання оформлених документів. Якщо за 2021 рік оформили 53,5 тисячі документів, то вже в 2022 році ця кількість значно збільшилася і в нас становить 111 тисяч документів. Це суто для виїзду за кордон. Втім, зі створенням українського паспорту ситуація змінилась. Порівнюючи статистику 21-го та 22-го років, то цифра практично на 10 тисяч зменшилась. За 2021 рік було оформлено 50 тисяч ID-карток, а за 2022 було 41 тисяча. Тобто ми бачимо, що тенденція чуть-чуть зменшилася суто по ID-картках, по паспортних документах. Тернополяни кажуть, минулого року робили паспорт без проблем і черг. Не було ніяких проблем. Заплатила, здається, 800 з копійками. Це був не терміновий. Робив переселенець, наш мамин брат з Харкова, то він робив терміновий, заплатив 1200, то до 3 тижнів йому зробили. А зараз значного попиту на документи немає. До прикладу, в грудні було оформлено 6 тисяч закордонних паспортів, а за січень – понад 7.